З огляду на нещодавнє опитування телеканалу «Ритм», стало зрозуміло, що багато рівнян вважають 1 та 2 травня радянським святом. Першотравневі паради і гучні гасла щасливого радянського люду – ось з чим здебільшого запам'яталося святкування Міжнародного дня солідарності трудящих в СРСР. Насправді Союз узурпував цю дату у свого споконвічного ворога США і зробив частиною своєї ідеології. Мало хто знає, але свято розпочалося з трагедії. 1 травня 1886 року демонстрацію робітників в Чикаго розстріляла поліція. А вже через 3 роки в Парижі цей день проголошено Міжнародним днем солідарності трудящих. Ну, головне, це була боротьба за 8-годинний робочий день. Тобто під оцим гаслом тоді якраз здійснили святкування. І в 1890 році це було перше святкування в Європі. А вже потім, коли впала імперія Романових в 1917 році і постала спочатку Радянська Росія, Радянська Україна, потім Радянський Союз, то і на теренах Радянського Союзу це відзначалося. До речі, ще задовго до утворення СРСР 1 травня відзначали в Україні за рішенням Центральної Ради. Тоді Міжнародний день солідарності трудящих мав далеко не пролетарський, а виключно український патріотичний характер. А потім на початку 18-го року Центральна Рада прийняла закон про 8-годинний робочий день, до речі, реалізувала це в Україні, тодішній Українській Народній Республіці. І в цьому законі були вказані також святкові неробочі дні, впродовж дня, які в Україні встановлюються. 1 травня було одним із таких свят. Тобто не тільки радянська влада має стосунок до цього свята, а також і Українська Центральна Рада, і Українська Народна Республіка. Традиційні демонстрації трудящих проходили від Москви до найглухіших закутків Радянського Союзу. Проте за врочистим фасадом і гарною картинкою приховувалися жорстокі реалії тоталітарної системи. У 1940 році Президія Верховної Ради СРСР прийняла указ, яким в Радянському Союзі 26 червня встановлювався 8-годинний робочий день, але 7-денний робочий тиждень, і заборонявся перехід робітників з одного підприємства установи на інше, і за це встановлювалася кримінальна відповідальність. І цей закон діяв з 1940 року, час війни там можна пояснити, але він діяв до 1957 року. Першотравневі демонстрації були обов'язковими для кожного радянського жителя. Неявка на них каралася залежно від того, який ранг у комуністичному ладі займала людина. Якщо це був член партії, то йому загрожувало. Якесь тягнення по партійній лінії, якісь там розборки з ним. А якщо це була людина, не член партії, то могли там пожурити, могли не дати там 13-ї зарплати. Хоча радянська система вперто намагалася зумбувати людей на свій лад, у 1966 році у Києві сталася скандальна і нечувана подія, яка загрожувала існуванню комуністично-соціалістичного раю. Житель Київщини Григорій Москаленко та одесит Віктор Кукса зрізали радянський прапор і встановили синьо-жовтий на фасаді Київського інституту народного господарства, звідки завжди починали ходу першотравневі колони. Півдня прапор ніхто не наважувався зняти. Боялися його знімати, правоохоронці думали, що замінований. Як виявилося потім, Віктор Кукса був вихідцем із сім'ї, причетної до національно-визвольної боротьби УНР. Оскільки в Радянському Союзі був дефіцит на все, і в тому числі на тканину, щоб виготовити прапор, хлопці зшили докупи 2 жовтих жіночих шалики і з'єднали їх із синьою смужкою. На ньому написали «Ще не вмерла Україна» і намалювали тризуб. По цьому їх і знайшли, тому що писали від руки, і за почерком потім їх вирахували і заарештували. Засудили їх на 3 роки і 2 роки відповідно потім, вони відбували покарання. Потім дуже важко їм довелося в Радянському Союзі в наступні роки, переслідували, забороняли їм вчитися, працювати. Віктор Кукса та Григорій Москаленко були реабілітовані лише на початку 2000-х років. І то спочатку лише за однією статтею – за антикомуністичну діяльність. Інша ж за використання холодної зброї ще декілька років отруювала репутацію чоловіків. Справа в тому, що вони зрізали радянський прапор ножем. Зубами треба було рвати. Такою була відповідь правоохоронців на прохання хлопців не додавати до справи ще й цю статтю. Тепер же, після реабілітації, окрім орденів за мужність, один із них отримує доплату. Плату мізерні 200 гривень. Іншого обділили й тим. Тому що разу святкуючи травневі свята, слід задуматися не лише над майбутніми вихідними, поїздками на шашлики чи садінням картоплі, але й над справжнім значенням цих днів для кожного українця. А ще над тим, що в сучасній Україні проблем далеко не менше, які потрібно вирішувати вже і не під м'ясо та дзвін лопати. Анна Хіночик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.